Ще я з дитинства біля бабці, біля мами, з рушників починалося, з лялькових таких одежок, з простішого, а перейшла до теперішнього цих наших сорочок. Валентина Сірук із Нетішина розповіла, відтворює на полотні автентичну подільську вишивку. На виставці «Скарби Поділля», що сьогодні відкрилася в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, майстриня представила 4 вишиті сорочки. Розповідає про одну з них. Тут йдуть такі сівочки січене, це іменно з тих технік вишивки, які в подільських сорочках використовуються, змережування тим подільським черв'ячком. І все ручна робота, повністю ручна збірка. От іменно в самій вишивці мене цікавить цей процес, що руками можна зробити більш якісніше, ніж машиною. Валентина Сірук говорить, їй подобається працювати з натуральними тканинами і оздоблювати їх візерунками з ляних ниток. Свою сорочку, яку вдягла вперше, майстриня вишила бісером і французькою ниткою на конопляному полотні, що, розповіла, зберігалося в бабусиній скринці. Мисткиня Галина Бернацька показує сорочку з традиційною зіньківською вишивкою і розповідає про її особливість. Перший колір синій в нас – це традиційний такий, якщо там були вкраплення зеленого, це вже була Адамівська, сусіднє село, колись передмістя. Це особливий крій, от крій, який, власне, міг десь повторитися, міг десь бачитися. І квітчання, от вишиті елементи, вони могли бути на передній стінці скрізь, а задня стінка – це тільки в зінькові. От такий вигляд мала наша сорочка. У нас жінка взагалі, в нас гарна, коли йде, і гарна, коли повертається. За словами Галини Бернацької, сорочці з зіньківською вишивкою знайшлося місце і в шафі француженки. Жителька Парижа з українським корінням замовила її в однієї з тамтешніх вишивальниць. Речі з українською вишивкою давно вподобали європейки, каже організаторка виставки «Скарби Поділля», директорка обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, яка часто буває за кордоном, Майя Онищук. Абсолютно всі люблять панянки, що у Польщі, що в Німеччині, що у Франції, вони всі слідкують за модою, а так як тренд зараз дійсно в світі вже більше 8-9 років тренд українська вишивка. От тому її відслідковують і носять. І це приємно. Відкриття виставки в День Європи Майя Онищук називає символічним. 2014 року в підтримку України вся Європа, всі відомі актори, співаки одягають українську вишивку. Всі відомі дизайнери втілюють українську вишивку, свої новітні покази, от і стилізація йде Європи. Тому ми з Європою завжди вже в такому поєднанні саме через вишивку. На експозиції вишитого одягу в Хмельницькому, за словами Майі Онищук, представлені 170 робіт, які створили 65 подільських майстринь. Виставка триватиме до 18 травня, вхід безкоштовний. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.